В американському штаті Алабама машина в'їхала у натовп під час карнавалу. 11 людей поранені, у 3 серйозні травми. Позашляховик наїхав на людей, коли ті йшли святковою ходою. За кермом був 73-річний чоловік. Поліція каже, він не був п'яний чи під дією наркотиків. Підкидають і те, що він зробив це умисно.